В Херсонской области началась волна гражданских акций против блокады Крыма. Первый заместитель председателя Херсонской областной госадминистрации Валентина Сычева считает, что на протесты выходят те, кому блокада выгодна экономически, и те, кто ставит свои собственные интересы выше безопасности государства. У нас прикордонна територія і багато людей знаходяться під впливом російської пропаганди. А деяка частина людей взагалі мають там бізнеси. І їм блокада, економічна блокада, дуже і дуже не до вподоби. У нас взагалі дуже багато фермерів свою продукцію возили саме на Крим. І звичайно, що люди не дуже радіють з того, що вони загубили свої ринки збуту. Але коли стає така ситуація, чи незалежність батьківщини, чи пошук нового ринку збуту, то я думаю, що вибір очевидний – має бути незалежність України.